Шестирічна Катя Молодшик не соромиться проводити розминку прямо перед глядачами. Попереду на дівчинку чекає більш серйозне випробування – виступ у двох розділах карате – куміте та ката. Настанови свого сенсея юна спортсменка пам'ятає досконало. Правильно соблюдять стойки, піз, правильно. Дівать правильно боки. У розділі ката успіх посміхнувся дівчинці. Виступаючи серед старших спортсменок, юна каратистка посіла третє місце. Ката – це формальне упражнення, яке в собі несуть определену школу карате, яка повторяє определені упражнення, де спортсмен має правильно і точно виповнити це упражнення. Хто з них краще виповняє і знання показує в ката, той виграє, становиться побідителем. Перше місце у розділі ката посіла Аліна Савенко, друге – Ксенія Шинкаренко. Їх дуель продовжилася і в розділі куміте. Зі сльозами на очах Аліна нанесла вирішальний удар і вдруге виграла принципове протистояння. Эти соревнования у нас традиционно проходят, поэтому ребята с других городов всегда на открытый кубок крутится, приезжают. И сегодня приехали с городов Киев, у нас Запорожье, Бердянск, также Херсон, Мелитополь. Виступають спортсмени з Одеси. Вирішив перевірити свої сили на цих змаганнях і титулований запорізький каратист Віталій Логвиненко. Триразовий чемпіон світу з куміте, налаштований серйозно. На цих соревнованиях конкуренція у мене дуже достойна. В Запорожжі ще такої конкуренції серйозної у мене не було. Приїхали ребята з Одеси, з Києва, з Херсона. Запорозькі ребята підняли у свій рівень. Я думаю, буде дуже цікаво мені з моєї категорії. У першому поєдинку Віталій Логвиненко розібрався з одеситом. Каже, у цьому бою вирішальною була тактика. Я для себе вибрав тактику, що суперник повыше, побольше мене. Я прийняв таку тактику, що потрібно не давати роботи, треба його пристінгувати в угол, щоб він думав, як йому з угла виходити, і видергувати його на себе. І коли він йде на тебе, це опережение моментально, на полсекунди я должен думати раніше, ніж він. Опережение его движений. У фіналі їм протистояв значно старший за віком суперник. Спочатку противник діяв обережно, але після того, як натрапив на зустрічний удар, відмовився продовжувати поєдинок. Тижнем раніше Віталій Логвиненко відзначив 22-й день народження, а тепер перемогою на Кубку Хортиці зробив собі подарунок. У найближчих планах 17-разового чемпіона України з карате відкрити у Запоріжжі власний спортивний клуб і тренувати дітей.